було. Було 10-10 у смайлика, якщо не. Сподіваємося, хлопцям це не завадить, а не, з другої спроби не подолала килипку. Дивимося. І Соколов так відразу пішов вперед, але Сергій Смелик, звісно, підтверджує свій клас, і саме він на бігі перемагає, впевнено, Сергій Смелик. Соколов, здається, другий, Ібрагімов третій, так? Ну, тут треба дивитися повтор, давай. Вообще дождь нормально прям. Ты Санёк держись. Финальный забег на 100 метров через Северофилову. Заключный... Саня, бежит! Давай, Саня! Второй, нормально. Тупо лінії, бля. Ти що, ти що, ну нахер там? Ось тут третій день соревновань. Сьогодні бігу 200 метрів. Цілею буде являтися, скоріше всього, вибіжати з 22 і попасти в полуфінал. Хоча б, я ж не думаю, що я такий медленний, щоб не попасти в фінал на 200. Ну, посмотримо. Вчора я узнав таку новость класну. Я, в общем, бігу в естафету ще 4 по 400 в четвертий день соревновань. Тобто завтра. Так что это будет интересное видео, наверное. Посмотрим, в общем. Там еще пацаны будут бежать. Я, кстати, сейчас сдаю квартиру. И буду, скорее всего, с ними жить, с пацанами. Так что я думаю, нормально поснимаю видео, а то я сам в основном тут. В этой квартире. Вчера особо никуда не ходил, потому что дождь шел. Ну, на стадионе только соревнования смотрел. И то после сотки на финал такой дождина начался. Мы все ушли потом домой. Ну, после награждения, конечно. Так что сейчас ем, слегка настраиваюсь, потому что старт у меня сколько? Через час у меня разминка начинается. Буду готовиться уже. Забеги я по-любому вставлю, потому что идет прямая трансляция. Есть на ютубчике даже там повырезать видео, естественно. Так что так, буду кушать сейчас и буду потихоньку выдвигаться. Смотрите дальше. Посмотрим, какой я буду в забеге хотя бы. Ну, должен быть минимум вторым, наверное, не знаю. Сейчас погода хорошая, улыбается нам. Ясная погода, в принципе. Так что, думаю, будет нормально бежаться. И слегка холодно, что-то не знаю почему. Еще немножко попью чаечку, согреюсь. И так дальше будет нормально, я думаю. Настроение, в принципе, тоже хорошее. Настрой такой... На забег тоже пойдет. Так что я думаю, выступлю неплохо. А у нас на старті перший забіг при кваліфікації 200 метрів чоловіки чемпіонат України. По другій доріжці не вийшов атлет на старт, це був Микола Петриковський, Станіслав Кулєш побіжить по третій доріжці, Валерій Юрик по четвертій, Олександр Устименко стартуватиме по п'ятій доріжці, Сергій Маник по шостій, Андрій Острогляд по сьомій і Олександр Рязанцев по восьмій доріжці. Формула виходу – два перші з кожного забігу і шість за часом. Олександр Устименко перемагає тут, а Валерій Юрик, здається, був другим. Так, і саме ці два спортсмени продовжать вже точно боротьбу у півфіналі. Короче, попав я в полуфінал. Кстати, мне 8 соток не хотел до КМС. Это да? Типа 22-2 надо было. 22-20. 22-28 это не КМС. И мне тренер позвонил, сказал, чтобы я летел, короче. 22-2. Правильно. Было. А этот челок уже цепляет. Никого, все нормально. Короче, я пробежал. Я на базаре. Короче... Ты такой смешной. Я знаю. Короче, я пробежал, так же, ну, я вот... Скажу честно, неделю бухал, вот,
и просто ничего не делал, не тренировался, и вчера у меня не было никакой предстартовой, я просто сегодня пришел, размялся и пробежал так, как я бегал, когда я занимался, ну чуть медленнее, там на пару сотых, даже не десятых, на пару сотых. Ну, короче, все классно, у меня хорошее настроение. Сейчас симпатичная девушка приедет специально в центр Кировограда, чтобы мне уделить время. Я очень доволен, если честно. Вот, ну, все нормально. Ой, альбинос, вот. Блядь. Альбинос? Понятно. Знаете, как бы, не альбинос, а как бы. Все, передаю камеру долбоебу Валере. Да, ты сам такой понял. Мы на полуфинал сейчас идем, забирали квитанцию. И завтра будем лететь 4 по 4 с оценим тоже. 53 секунды. 59. Посмотри, как я пробил полуфинал. Кстати, еще я пробежал 60 метров, но у меня ноги залились, чтобы вы понимали. Я уже добегал на стояке. 60 метров. Я 140 метров бежал на стояке. Это было сильно. Тяжелый пробег, да? Что там стоит? Ну, можливо, я планував спочатку, але вирішив не буде виступати. Я не пам'ятаю, немає. Так, так. Вчора він біг 100-метрівку, він її виграв, а зараз на ваших екранах склад другого півфінального забігу. Сергій Маник, Олег Люшенко, Олександр Устименко, Станіслав Гавриш, Володимир Супрун, п'ята доріжка, увага, Олександр Пирогов, Валерій Юрик, Ілля Черняєв. Ну, Супрун тут, звичайно, фаворит однозначний. Володимир Супрун відразу, звичайно, захоплює лідерство. Якраз він на ваших екранах зараз. Проходять спортсмени віраж. І саме Володимир виходить з нього першим. Найбільшу конкуренцію, принаймні, поки що Олександр Пирогов йому справляє. Але там і Олександр Устименко увімкнувся на фініші досить непогано. Будемо відверті, що Володимиру конкуренцію... Скоріше, спортсмени боролися за друге місце, так, і подивимося, хто ж все ж таки фінішував другим з них і приєднається до Володимира у фіналі. Тим часом у нас розпочинається перший забіг в естафеті 400, по 400 метрів у чоловіків. Тут варто звернути увагу на команду Волинської області та команду Сумської області. Це, звісно, в першу чергу. У Волинської області дуже потужний склад. Анатолій Синянський на першому етапі, Гуцул на другому, Мацкевич на третьому, Данило Даниленко на четвертому. У сумчан починає естафету Михайло Тютюнников, на другому етапі Олексій Сергієнко, на третьому ніхто інший, як Віталій Бутрим, і на четвертому Олексій Позняков. Так, але краще за інших, схоже, розпочинає цю естафету команда Миколаївської області. А у Нестеровського він покращує свій попередній результат. У нього зараз 57-25, але він все ж залишається на третьому місці. Зараз буде виконати спробу Іван Панасюк, а у нас уже добігає завершення першого етапу. Так, справді, Миколаївська область готується першою передати естафетну паличку. Дмитро Вітковський біг на першому етапі, Олександр Романовський на другому. Але схоже, що все ж таки сумчани раніше передають естафету. Олексій Сергієнко отримав естафетну паличку від Михайла Тютюнникова. І на другому етапі, до речі, у Волинської області Євген Гуцул виступає, тому... Він вже виходить на друге місце. На третьому місці зараз Волинська область в особі Євгена Гуцула. Так, а це Олексій Сергієнко, представник Сумщини, крупним планом на ваших екранах. Але Євген Гуцул вже другий. Хороші слова. Раніше це була рідна для нього дистанція, він перед тим, як передати паличку дещо, скидає темп. Отже, у Волинській області на третьому етапі Олексій Мацкевич, у Сумської Віталій Бутрим. І це дуже значна перевага представників Сумщини. Бутрим вже став чемпіоном України тут, у Кропивницькому, у цьому виді. І він все робить для того, аби все ж таки привести збір команду своєї області до чемпіонства і тут. Але Олексій Мацкевич, представник Волині, робить все для того, аби дістати таки Гуцула. Бутрима. Зазвичкою вже ми їх порівнюємо. Бутрим зазвичай дуже добре долає другу частину дистанції на 400-метрівці. Це зараз відбувається і в естафеті, і Бутрим готується до передачі палички Олексію Познякову. Також
досить сильному спринтеру 1995 року народження. У Волині на заключному етапі біжить також дуже і дуже сильний спортсмен Данило Даниленко. Скорочується, як на мене, відставання між першою та другою позиціями. Позняков на ваших екранах, йому менше 200 метрів залишається до фінішу на цій дистанції. Даниленко все ж таки не мчить таким темпом, аби таки скоротити цю дистанцію. 100 метрів до фінішу представнику Сумщини. Але не варто робити передчасних висновків, адже на дистанції 4 по 400 метрів у нас буде два забіги. Відтак завчасно називати сумчан чемпіонами, але вони перемагають у першому забігові. А тим часом, поки спортсмени долали естафету, Іван Панасюк у заключній спробі відправив диск на 60 метрів 35 сантиметрів, і саме він зараз є лідером змагань. Але у Олексія Семенова залишається ще, вже не залишається спроб. На жаль, Олексій Семенов зробив заступ у заключній спробі. Ну, ми дочекаємо.